останнє питання. Як змінилися відносини в вашій групі за час підготовки? Ну, як на мене, арт-фестиваль, підготовка до нього – це хороша можливість дружитися з групою, зблизитися, як на мене, в нас це вийшло зробити. Ми дуже зблизились, дуже. Дуже рад'я. Родина, одна родина за столом, одна калина за вікном. Ну, на першій репетиції ми навіть не знали, як деяких звати, типу, по ніках так орієнтувались трошки. Звичайно, були не настільки злагоджені, як це сьогодні. Ну, а вже на останній репетиції ми зрозуміли, що ми проробили великий шмат роботи, що ми реально молодці, ми найкрутіші. Головне, що ми не посварилися. Коротше, все супер. Та, в принципі, я думаю, особисто до мене не змінилося, як мене всі ненавиділи, так і ненавидять. Ну, в принципі, база. А цих людей я дуже люблю, поважаю, дуже мені допомогли. Да, особливо Варвара. Варвара – легенда. Дуже люблю свою групу. М1, ви найкращі. Значно покращилося, тому що ми комунікували на репетиціях, разом придумали ідею, костюми. Все в процесі було, це незабутній досвід. Ну, я думаю, ми стали рідніші, веселіші, ми почали розуміти більше одне одного. Да. Да. І більше локальних жартів з'явилося. Це добре, це непогано. Так, ну ми нарешті всі здружилися, ми нарешті запам'ятали, як кого звуть, тому що ми всі ці 2 місяці чи скільки там не пам'ятали, як кого звуть. А тут нарешті ми все вивчили, всіх знаємо і всіх дуже любимо. Значно покращилось. Набагато покращилось. Ми дуже здружилися та зблизились. Ну, скажімо так, були невдоволення через те, що деякі не приїжджали на репетиції, особливо головні ролі, але ми все одно змогли все зробити, все чудово. До цього ми дуже добре всі здружилися. Тому ніяких проблем не було. В нас взагалі невелика група, нас тільки 20. В нас спочатку був дуже дружній такий колектив, а під час репетицій ми стали більш дружніші, з'явилися спільна робота, спільні захоплення, і думаю, це дуже класно нас здружило. Ми і так до цього були дуже дружніми, як тільки ще до того, як нас поділили на групи, ми ходили гуляти разом по місту, але зараз з кожною репетицією ми стали ще більш дружнішими, підтримуємо до одного, любимо. Як сім'я. Так, стали майже як сім'єю. І не дивлячись ні на які перешкоди, ми разом. Е!